20 червня, ми знову з вами на виставковому майданчику в Мініагро. Всі, хто питав, трактори з кабіни, все вже є в наявності. Нічого не треба чекати, робити предоплати. Донфенги, фотони. Донфенг 404 G2 вже є в наявності 24-го року з примусовою гідравлікою. Фотон 504, звичайний, без кондиціонера. Наявності є також, вже прийшли, вчора отримали 504 з примусовою гідравлікою, прийшли 504 Pro з кондиціонерами, є в наявності. До речі, на Донфенга 404 зараз знижка мінус $200. Фотон 244 з кабіни, звичайний теж, якщо не помиляюсь, на 200 подешевшав. Джинма 404 теж прийшла 24-й рік. Примусовою гідравлікою, все вже є в наявності, все 24-го року, все свіже, з доставкою, з безкоштовною, і 2 роки гарантії. Дзвоніть по телефону, який ви бачите на екрані, або приїздіть до нас за адресою міста Шостка, вулиця Родини Кривоносів, 32, тест-драйв безкоштовний.